Цього тижня в Ужгороді відбулося засідання комісії з питань реалізації цінової політики житлово-комунального господарства та на міському пасажирському транспорті. Ініціаторами засідання стали перевізники громадського транспорту. Звернулись до міської влади з проханням переглянути тарифи на проїзд. Прийнято було рішення десь узагальнити цю вартість перевезень, бо по одних параметрах є відповідна методика, по якій визначається ціна перевезень. По одній із них вона досягає майже до 7 гривень, 6 гривень в одного із перевізників. У кожного перевізника своя ціна получалася, тому що різна кількість маршрутів, різні напрямки. Свою позицію перевізники обґрунтовують підвищенням цін на паливно-мастильні матеріали. Інша сторона медалі – кадрова проблема. Зокрема, брак досвідчених водіїв, яких не влаштовує заробітна плата. Однак, враховуючи сьогоднішній тариф, про її збільшення не може йти мови, кажуть перевізники. Зрештою, було прийнято рішення зупинитися на ціні в 5 гривень. Таким чином, вартість проїзду збільшується на 1 гривню. Однак, чекати нову ціну, принаймні, до кінця весни не потрібно, зазначають в міській раді. Це не сьогодні міняється ціна на перевезення. Ми повідомляємо про такий намір антимонопольний комітет раз. Потім повідомляємо регуляторну службу. Це по 30 днів один і інший орган розглядає нашу пропозицію. Далі це оприлюднюється в інтернеті на сторінці, офіційній сторінці міської ради. Це ще 20 днів. Далі йдуть громадські слухання, ще майже 20-30 днів. Ми проведемо слідуючу комісію. Я так думаю, що це десь буде уже кінець весни, може середина весни. І зваживши їх, будемо приймати рішення, яка буде ціна. Новину про підвищення тарифу ужгородці сприйняли по-різному. Для когось такі дії є безпідставними, оскільки якість перевезення в громадському транспорті міста бажає кращого. Інші ж розуміють сьогоднішній економічний стан в Україні, чим і спровоковано подорожчання проїзду. Ну, маршрутка яка старенька, звісно, треба міняти парк, і тоді можна щось говорити за підвищення ціни. А поки таке старе їздить, за що там платити? Само собою, якщо бензин піднімається так, то то же саме і проїзд буде підніматися вище. Мені здається, що краще не підвищувати, тому що, я знаю, пенсії підняли, хоч, але я не бачу підвищень для всіх якось не дуже. Як пасажир, звичайно, можете здогадатись, так? Ну, а як водіїв теж можна зрозуміти. Підвищення і пального, і тому так. Разом із тим перевізники просять врегулювати питання перевезення учнів. Сьогодні ужгородські школярі їздять безкоштовно. Однак багато хто користується такою можливістю, підробляючи учнівські квитки, показуючи прострочення або ж навчальних закладів інших населених пунктів. Аби вирішити ці суперечності, в Ужгороді видаватимуть учнівські квитки єдиного встановленого взірця.